Нещодавно рятувальники завітали до Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 імені Василя Мельника. Під час профілактичної бесіди працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли школярам, як важливо дотримуватися правил безпечної життєдіяльності. Також обговорили зі школярами алгоритм дій у випадку виникнення пожежної небезпеки. Особливу увагу під час тренінгу акцентували на одній з основних причин виникнення пожеж – дитячих пустощах з вогнем. Якщо, не дай Бог, ви побачили, що чи десь дим іде з будинку, чи, можливо, люди потребують допомоги, чи хтось провалився під лід, також це зараз дуже актуально, відразу викликайте рятувальників. Звичайно, це дуже серйозно, гратися ми вам завжди забороняємо, нашу лінію перекривати, так? Ви всі знаєте, що якщо телефонуєте, тільки по серйозній причині. Якщо щось підозрілий предмет якийсь ви виявили, то щоб... Огородили місце це, якщо навіть не знаєте. Повідомили, повідомили поліцію, нас, органи місцевого самоврядування, дочекалися приїзду спеціалістів, ну і дотримувалися правил пожежної безпеки в побуті, розказували про це близьким, рідним, бабусям, дідусям, і бережіть себе. Діти із захопленням слухали та, розглядаючи наочно зображувальні листівки, ставили питання фахівцям рятувальної служби. Рятувальники нагадали учням номери телефонів виклику екстрених служб та розповіли про те, що хибно чи жартома телефонувати надзвичайникам категорично заборонено. І за це передбачено адміністративну відповідальність.